Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про будівництво та археологічну виставку служби автомобільних доріг. В нашій студії виконуючий обов'язки начальника служби у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Олександр Коломійцев – заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Має 4 вищі освіти – юридична, економічна, психологія та державне управління. Кандидат психологічних наук. Має науковий ступінь. Закінчив MBA City Business School. Неодружений, виховує сина. Улюблена страва – м'ясо. Хобі – авіаційний спорт. Вітаю вас, Олександре. Доброго дня. Тож, ви вже 8 місяців працюєте у службі автомобільних доріг. Напевно, у вас є свої успіхи та є якісь складнощі, з якими ви стикались під час своєї роботи саме ці 8 місяців? Ну, взагалі, керівництво «Укравтодору» вже доказало за ці 2 роки, що перед нами була поставлена амбітне завдання, і воно було виконано. Прошлий рік ми закінчили дуже позитивно, тобто по Україні було зроблено 4 тисячі кілометрів доріг, а Дніпропетровська область зробила 164 кілометри доріг. Взагалі це дуже велика кількість доріг. Бо у нас на балансі 2864 дороги 4 категорій. На балансі служби саме в нашій області, у нашій області, це національні, територіальні дороги, регіональні і магістралі. І 164 дороги – це більше, ніж було зроблено, більше, ніж за 10 попередніх років. Тобто ми дивилися там статистику, там рахували, скільки ми зробили за 10 років до цього, скільки зробила служба. Це було десь приблизно 150 кілометрів. Тобто це небагато. За один рік ми збудували більше. І зараз можна вже говорити про амбітні плани, які поставлені на 21 рік. Це в 2 рази більше. Тобто це 360 кілометрів доріг. Тобто це велика кількість. Ну, якщо так порахувати, то вже можна сказати, що у нас скоро 30% доріг державного значення будуть у якісному стані. Тобто не тільки, так як казали раніше, проїзні, а у стані таких, що можлива експлуатація їх без обмежень. Саме зараз іде будівництво траси регіонального значення Н-31. Це траса Київ-Дніпро, так? І взагалом ви плануєте її збудувати навіть раніше, ніж планувалося? Так, ну згідно договору, який ми підписали, служба автомобільних доріг підписала з підрядною організацією, у нас термін встановлений до 31 грудня 2023 року. Але ж є чітка установа, чітке завдання і розуміння, як це зробити. Поставлена висока планка добудувати до кінця 2021 року. Чому я так впевнено кажу? Да, бо ми до цього дуже багато часу витрачали саме на підготовчі роботи. Це на проведення торгів, на одержання проєкту, проведення експертиз, на дробління, на окремі ділянки будівництва. Зараз у нас весь проєкт зайшов до одної організації, і ми, як кажуть, ми торгуємо кілометрами, а не торгуємо об'єктами. Тобто це правильний підхід. Я знаю, що раніше проєкти розробляли одні компанії, а будували інші. Зараз це об'єднали. Це, знаєте, як є прислів'я, да? Коли нема ладу, коли декілька хазяїв на одній кухні. Так от було у нас до цього. Бо у нас на одній дорозі, на одному лінійному об'єкті працювало декілька компаній. Одна робила штучну споруду, інша робила підходи до неї, третя робила дорожне полотно, і вони друг другу заважали. Тобто одна вже виконала свої роботи, чекають, коли друга розпочне роботи, техніка працює.
простою є. І це приводило до такого легкого колапсу і несостиковки. Бо коли там попадався на окремі ділянки не дуже якісний підрядник, який там зривав якісь сроки, то інші підрядники, вони зупиняли свою роботу і не могли перейти на інші ділянки. Чи повинні були прибросити тимчасово техніку для того, щоб провести роботи, які вони можуть провести на дорогах. І це оце непланування, неякісне планування приводило до збільшення термінів. Що ми отримували? Бо ми працюємо в межах одного календарного року, тобто в межах одного бюджетного року. І якщо ти не встиг зробити, якщо у тебе не перехідний об'єкт, то треба його консервувати, шукати знову гроші. І це таке накопичування боргів приводило до того, що у нас багато недобудов було. Ну, це неякісний менеджмент. Тобто зараз керівництво «Укравтодору» показує дійсно, як якісно планувати, як робити так етапи роботи для того, щоб дійсно отримувати у короткі терміни якісну дорогу. Бо хтось каже, да, що швидко – це не значить якісно. Перше, у нас перед нами стоїть планка – це якість дороги. І ми навіть в договорах, які ми підписуємо, ми встановлюємо гарантійні терміни. Підрядна організація, вона зобов'язується у гарантійний термін, якщо у нас проходить руйнування по вині заказчика, виконавця, проходить руйнування дорожнього полотна, вони за власний рахунок повинні виправити ці недоліки. Це в договорі прописано? Це у нас в договорі, це чітко прописано. І вони... Раніше як було? А раніше, знаєте, як то було? Хто щось придумав, так і написали. Ну так, я утрирую, да? Він може казати, як державна людина це. Да? Але ж уніфікація і виправлення цих недоліків, які були до цього, вона проводила до того, що правила гри становяться досконаліше. І тобто ми розуміємо чіткість виконання планів, поетапність. І взагалі це приводить дійсно к отриманню знакових об'єктів. Ну ви це бачили, да? Бо коли розпочиналася ця програма «Велике будівництво», вона була, ну, якось дуже багато було скептиків, та не зроблять, та не хватить матеріалу, та не буде підрядних організацій. Ну, «Укравтодор» доказав, да, що 4 тисячі кілометрів доріг дійсно вже зроблені, вже зараз можна побачити. І у мене питання зараз до скептиків, хто щось може відповісти. Бо в мене багато до соціальних мереж пишуть люди, да, що а де ці дороги можна побачити? Зараз все менше, бо люди дивляться, що дійсно вони є, що дійсно це є траса Н-31, яка вже дійсно проїзна, яку половину вже можна проїхати, не так, що там, ну, тут у нас буде там дорожне полотно, тут у нас планується, а вона вже в верхньому шарі, вона з бур'єрним огородженням, з освітленням, тобто вона вже придатна для використання. Тобто вона ще не здана, але по ній можуть всі частково, проїхати. Частково, вона навіть введена в експлуатацію. Не вся дорога, але частково кілометрів? На 17 кілометрів у нас введено в експлуатацію. Ну, це теж велика, а зараз проїзд у нас вже можливий технічний проїзд всіма 28 кілометрами до каналу Донбас-Західний. Звідки? Це, ну, як можна мовно так сказати, по будівництву це від нульового кілометрів, але ж як орієнтир можна сказати, що це поворіт на Петриківку, заправка ВОГ, і ви можете приїхати прямо і подивитися, в якому стані зараз, що таке нове будівництво, як виглядає сучасна дорога першої категорії, дві полоси смуги в одному напрямку. І дійсно ви це можете побачити і проїхати. Тобто запрошуємо всіх мешканців Дніпропетровщини подивитись на нове будівництво. Ну, нам, як, хай наші справи говорять за нас, тому можете подивитися, як це виглядає. А ви, напевно, вивчали міжнародний досвід. І як, наприклад, в Німеччині будують дороги. Там також, так би мовити, одна організація і будує, проєктує, чи усюди ну, у нас, по-різному. Зараз у нас працює багато іноземних компаній, це і турецькі компанії. На жаль, не все наше законодавство, воно таке досконале, як хотілося б. Ну, можна сказати, не досконале, але ж воно ж не встигає, бо ми унаслідували ще часи, радянські часи. Тобто ці норми, які застарілі, вже багато потребують вони змін. Бо якщо до нас приходять, от у нас є сучасне рішення. На жаль, ми відкриваємо державні будівельні норми і кажемо, ну це рішення не пройде, бо ми хочемо, щоб воно так щоб працювалася, нова технологія. Але, на жаль, ця технологія не передбачена державними будівельними нормами. А шлях, що вдовведення нововведень таких, він дуже складний. Тобто, ну, кожна людина повинна розуміти, що ми працюємо тільки згідно державних будівельних норм і нормативних стандартів України. Хоча ДБН нещодавно, ну, так би мовити, кілька років тому було змінено, оновлено, так? Так. Але все одно ви
наприклад, бачите, що там є недосконалість? Ну, я думаю, що так вже таку стала вже таку відома це траса Н-31 кінцеві розв'язки, да, нас вже неодноразово запитували. А чому так відбулося, що ви збудували таку розв'язку? Але ж коли ми там показуємо нормативні документи, де записано, що транспортна розв'язка при перетині першої категорії і четвертої категорії доріг повинна проходити в одному рівні. Тому так це прописано. Хоча вони є небезпечними, так? Ось саме такі розв'язки. Бо ми розуміємо, траса першої категорії – це швидкісна траса. І сільська дорога, яка перемикає. Ну, на жаль, ми розуміємо, який там транспорт їздить. Да? Це і сільхозтехніка приїжджає, і вантажівки, і воно ускладнює рух. І коли зовсім ми... різний швидкісний режим навіть. І швидкісний режим. Ну, це дуже небезпечно. І показала експлуатація, що дійсно у нас... Неякісно це рішення. Ну, не ми такі, або проєктанти, вони відразу сказали, що дивитися, наявність економічного і технічного обґрунтування кладеться в основу кожного проєкту. Тому, згідно державних будівельних норм, спроєктовано вірно. Але, на жаль, практика показує, що це не можна. Кого цьому питанні винить? Бо застарілі норми, вони приводять до того, що проєктанти повинні проєктувати так, як вимагається чинне законодавство. Але вірно було б, як ви зазначаєте, зробити безпечніші, різнорівневі, безпечні. Можу анонсувати. Зараз ми вже на крок пішли далі. Ми направили у Національну поліцію України схему, яку потрібно узгодити, бо ми зараз перекриваємо рух прямо і робимо рух по кільцю. Це на перший період воно знизить саме кількість ДТП, яка концентрується на цій ділянці. Потім іншим етапом ми будемо проєктувати рішення технічне, тобто ну, це складний процес, повинен розробити проєкт, як вирішити це питання і рознести транспортну розв'язку, зробити таким чином, щоб перша категорія дороги і четверта категорія не перетиналися. Ну, як Аделія дорогою йдучи, да, тобто ми це зробимо і ми повинні навіть це зробити. Нова траса Дніпро-Київ, коли буде завершена, до Києва-Дніпряна будеш добиратися безпечніше і швидше. Чи може вже якось так, такі анонси кажете, на кілька годин швидше можна буде доїхати? Ну, давайте порахуємо. Безпечніше, зараз, це зрозуміло. Зараз ми ж всі рухаємося цією дорогою. Зараз ми експлуатуємо дорогу, обласну дорогу, ми експлуатуємо сільську дорогу, міські дороги. Тобто, навіть сільську? Ну, там такі перетини йдуть різних дорог. От. І це дороги в одному напрямку. Тобто, якщо потрібно зробити обгін автівок, то треба це зробити по встрічній смузі. Ну, це, по-перше, це дуже великі ризики, це дуже велика загроза щодо безпеки. Тому дорога Н-31, національна дорога, вона дуже важлива для Дніпропетровської області. Бо Дніпропетровщина такої не заслуговує, щоб у нас не було дороги першої категорії до нашої столиці, до міста Києва. Тому час вже назрів, треба тільки зробити, добудувати. Є два рішення, це робота, зараз працює у нас Полтавська служба, вони будують свою частину дороги, і Дніпропетровська служба. Чим краще, скажімо так, цікавіше наш напрямок, бо ми будуємо взагалі по новій дорозі, не прикриваємо рух. І чому може було так не дуже зрозуміло, де це знаходиться, бо не всі бачили це будівництво. Коли ми, служба, працюємо там, то це голе поле, взагалі нічого немає і йде будівництво нової траси. І вона проходила від існуючих доріг, вона на значній відстані, тому і люди не бачили цього будівництва. А зараз вже можна проїхати і навіть побачити, що коли. У нас зараз не припинається будівництво, бо у нас вночі, якщо проїхати навіть на каналі, йде будівництво транспортної розв'язки в двох рівнях, це перетин дороги Н-31 з територіальної дороги Т-04-12. І далі йде канал Донбас-Західний. Там теж цікаве будівництво, це сучасний міст, який розносить дорожне полотно у два напрямки, тобто стрічні смуги, вони не пересікаються не одним полотном, а двома полотнами. Чотири прольоти через канал Західний, тобто сучасний міст.
Ну, взагалі, він будується з нуля, так? Будується з нуля. Взагалі до цього там не було навіть ніякої споруди. Тобто це не відбудова, це нове будівництво нового моста. І ну, я думаю, що будівельникам дуже цікаво, бо я багато розмовляю з людьми, які працюють у цій галузі, і вони навіть розказують, що вже навіть забули, що таке будувати. За 25-30 років. Нове, да. З нуля, у нас навіть проліт там, він десь, скажу, що метрів 30 він був. Його везли з Києва. У нас навіть вже немає таких виробництв, які б змогли таку залізобетонну балку, які б навіть наші області збудували. Везли цю балку з Києва. Бо нове будівництво дало ще додатковий товчок для того, щоб сміжні отраслі, щоб вони працювали. Це мостовики, залізобетонщики, будівельні організації. Ну от рахували, 1 гривня вкладена в сучасне будівництво дає 4 гривні в економіку України. Тобто, ну це такі великі цифри. І от якщо щодо економічної рентабельності цього будівництва, то ми рахували об'їзд. От у нас була річка Чартомлик, там був, пам'ятаєте, да, за 4 місяці ми відновили рух по трасі Н-23 між Кривим Рогом, пробачте, і містом Нікополем. Так от, 27 кілометрів об'їзду, якщо порахувати при кількості автівок 9,5 тисяч машин на добу, тільки по затратна частина по паливу становила 10 мільйонів гривень на місяць. Це кожна людина з кишені доставала свої гроші, додатково платила, щоб заплатити і купити пальне для того, щоб рухатись. А у нас кількість автівок по трасі Н-31 за добу 25 тисяч автівок. Ну, це можна цифру цю помножити на 3, і ми отримуємо дуже великі цифри. Це ще не рахую, скільки у нас іде руйнування дорожнього полотна при експлуатації обласних доріг, місцевих доріг. Тобто ми, ну, якщо порахувати, це дуже цікавий проєкт. От, до речі, якщо дивитись на економіку, якщо будівництво буде закінчено, будівництво саме Н-31 буде закінчено цього року, а договір на закінчення будівництва підписаний до кінця 2023 року, то бюджет буде збільшений за рахунок того, що пришвидшиться процес, чи ні? Як чи зменшено? Як так? Ми працюємо? Ми працюємо згідно постанов Кабінету міністрів. Тобто там передбачені кошти. Згідно цих, так як і депутати проголосували, як Кабінет міністрів прийняв. Тобто вже є фіксована сума, в рамках якої ви працюєте? І ми в рамках цієї суми працюємо. Тобто ми не вигадуємо, де нам будувати, як будемо. Ми не даємо пропозиції, але ж вже на бачиш ці пропозиції, коли у нас є проєкт, експертиза проєктів, і має у нас обґрунтування цієї необхідності в цих ділянках. Після цього вже народні депутати приймають рішення щодо фінансування окремих статей і приймається постанова Кабінету міністрів, де передбачається, які дороги будуть будуватись. Тобто ми ще додатково, кажу, що ми діємо тільки в рамках чинного законодавства і в рамках постанов Кабінету міністрів. Олександре, до речі, ви до того, що як працювали в службі автомобільних доріг Дніпропетровської області, спеціалізувались на інноваціях. Що такого особливого, можливо, особливі технології, які задіяли саме в роботі? Ну, маючи досвід у сфері інновацій, скажу, що, по-перше, це, давайте так, безпека. У нас встановлюється LED-освітлення на дорогах, це у нас встановлюються сучасні світильники, це, які дозволяють термін експлуатації LED-світильників 50 тисяч годин. Якщо порахувати це на кількість років, це десь 8 років він працює. Від того, щоб він не перегорає і не треба його... Працює безаварійно. Ми бачили, коли їдеш, там кожна третій світильник працює, це добре, да, що ми хоч якусь ділянку маємо освітлену. А зараз у нас, якщо побачите, де встановлене те освітлення, у нас взагалі горить усі світильники. А що це проводить? Да, спочатку вони дорожче виходять, але ж по терміну експлуатації, по обслуговуванню, по зменшенню, вони не потребують так електроенергію, як потребують ці ж ртутні освітлення, як не ж кажу про екологію. Тобто, це такий, на мій погляд, інноваційний підхід, що ми закладуємо саме енергетичне збереження саме в основу проєкту. У нас використовується навіть в дорожньому будівництві тільки новітні проєктні рішення.
Тобто ті, що зазвони державним будівельним нормам. Це щебенно-мастичний матеріал, який дозволяє дуже тривалий термін експлуатувати дорогу. Тому ми, наші партнери, можна так сказати, організації, які працюють з нами, вони впевнено підписують документи щодо терміну експлуатації, бо вони розуміються, що дійсно якісні матеріали, які застосовуються при дорожньому будівництві, дійсно проработають тривалий термін без можливості їх переробити. Олександра, якщо ви вже так порахували, що до кінця року це будівництво буде завершено, то які, може, маєте вже такі думки і амбітні цілі наступні, наступного будівництва? Що треба ще робити? Ну, це 2825 кілометрів доріг, то нам ще закінчити треба і ці дороги. Бо, знаєте, як пріоритет був в прошлому році, і в цьому ще зберігається, щодо відновлення національних дорог, магістральних доріг. Тобто це такі великі дороги, які з'єднають великі міста. Але ж у нас є ще територіальні дороги, це маленькі міста, які Дніпропетровщини, до мене звертаються дуже багато голів об'єднаних територіальних громад і голів маленьких городів. Вони ж питають, та навіть мешканці от пишуть у Фейсбуці, всі скаржаться на дорогу. Кожна людина, йому болить за своє, да? Він хоче, щоб до його маєтку, щоб було не маєтку його, пробачте, а до його міста, щоб, бо вони сприймають це як, знаєте, як своє, щоб воно було дійсно гарно, щоб територіальна громада бачила, мала гарні дороги. І коли дивишся це, ми робимо все, що можливе. Тобто, кажу, там, готуйте проєкти. Тобто, зараз у нас організації ці територіальні громади, вони мають можливість зробити проєкт, передбачати кошти на це, бо ми повинні працювати з ними в синергії. Не тільки так, що прийшов, та я вас листа ще зараз напишу, а ви не мені зробить. Ні, так вже не підходить. А яким чином зараз от саме ви з громадами спілкуєтесь? Вони можуть передбачити, в громадах можуть передбачити гроші для того, щоб спроєктувати, зробити експертизу. І вже, якщо у нас є експертиза, є проєкт, ми можемо вже наполягати на тому, щоб ця дорога була профінансована з державного бюджету. Бо якщо немає проєкту, скільки коштує, от на кожного питання, а скільки коштує кілометр доріг? І от вони приходять, а скільки грошей треба? Ну як можна порахувати, якщо ми не робили проєкт, якщо ми не робили експертизу цієї дороги? Як можна це порахувати? Які роботи там будуть виконувати? Повинна спочатку зробити проєкт. І вони зараз мають можливість своїми коштами своєї громади зробити. Ну до чого це приводить? Коли ти вклався в цю дорогу, да, ти вже розумієш, у тебе, що таке бюджет територіальної громади? Його наповнюють місцеві підприємства, сільхозвиробники, вони вже не будуть її руйнувати. Скажуть, та ні, я там загружу чуть менше, бо зараз у мене грошей не буде, дорогу подавимо. І це приводить такого, до ретельного відношення до свого, до своєї громади. Це, опять-таки, завдяки децентралізації, завдяки новим реформам, які були проведені. А скажіть, можливо, вже була така синергія, от саме проєктування і подальші будівництва доріг в якихось громадах? Чи є такі приклади, можливо, навіть не в нашій області? Рухаємось, да, є такі громади, є такі, навіть, знаєте, як мені боляче, коли керівники громад, не розуміючи, вони оббігають ці пороги, і дуже приємно, коли ти говориш так, зробіть отак, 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 і ми вийдемо на результат, і ви отримуєте дорогу. Бо можна бігати, скаржитися, але ж якщо ти не знаєш алгоритму прийняття рішення, то це приводить до марних витрат тільки свого часу. Тому, коли дійсно ми бачимо, що люди зацікавлена, і вони роблять це, вони отримують результат. Ми навіть, коли не буду анонсувати, коли добудуємо дорогу одну таку, я додатково розповім, як це було зроблено. Так, дійсно, це буде такий позитивний приклад. І от коли громада працює з державою, да, держава працює з громадою, це дійсно дуже якісне витрання. Як ви комунікуєте з головами громад? Вони самі до вас приїздять, чи ви якось їх і письмове звернення, і особистий прийом. Тобто ми завжди відкриті. Всі можуть, у нас зараз такий час, що немає закритої інформації. Фейсбук у нас працює 24/7, у нас є свій сайт. Так, навіть можна звернутися. Я нікому не відмовляв ще у особистому прийомі, бо я розумію, що це таке. Коли вони болить, не повинні чиновники
чиновники закривати перед собою дороги, бо не дороги, а навіть двері, да, вони повинні розмовляти з людьми, бо ми працюємо на єдиний результат. На якісні дороги в Україні. Це ми працюємо, а вони працюють на те, щоб у них було якісне життя в їх громадах. Так, цілі співпадають. Олександре, тож в нас ще є така цікава тема для розмови. Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області запрошує дніпрян та жителів, напевно, Дніпропетровщини на виставку «Археологія великого будівництва». Розкажіть про неї дуже детальніше, захід, бо в нас вже часу, знаєте, залишається. Скажу, багато. Що відверто, що це навіть неочікувано. Да? Я думаю, що до цього ніхто не проводив такі служби виставки. Служби автомобільних доріг, напевно, про не проводили. Про впевнений, так. Що ні. Бо чому виникла така ідея? Коли ми проєктуємо дорогу, є окремі ділянки, де є археологічні місця. Це місця, де були древні стоянки, де знаходили якісь артефакти. І ми повинні разом з археологічною службою провести розкопки цих ділянок, вилучити знахідки і перемістити їх до музеїв. І саме завдяки тому, що зараз іде велике будівництво, саме тому, що у нас зараз є кошти для того, щоб будувати дороги, і з'явилася можливість вилучення цих артефактів. Ну, коли ми побачили кількість їх і зацікавленість, зашкалювала. Ми бачили, археологічна служба бачила, люди повинні побачити. І не так, як заходиш до музею, лежать артефакти. У нас будуть на виставці люди, які знаходили їх, і вони розкажуть кружну історію. Бо коли ти береш артефакт до руки і бачиш, що це 2000 років тому була зроблена шильця для шиття, і це зробила людина 2000 років тому, дніпрянин, який жив до цього на цьому місці, взагалі це вражає. Бо, знаєте, я для себе зрозумів, що Дніпро завжди було таким центром технічним, бо там і стріли є, і шильця є, і всі це такі засоби, які вручну оброблялися. Взагалі цікаво, ти дивишся і розумієш, що Дніпро повинен це побачити. Тому перше у нас є можливість показати саме в стінах нашої служби, навіть провести екскурсію, там буде представники археологічної служби, вони будуть розповідати, де була знахідка, що вона значить і якому етапу вона належить. Бо там є такі культурні слої, це самих древніх до таких більш сучасних, і всіми цими слоями вони акуратно злікалися, і вони кожний має свою історію. Дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, куди приходити дніпрянам і в які дні? Захід, по-перше, скажу, що захід буде проходити за дотриманням карантинних норм. Можна прийти, у нас вхід вільний, з 1 по 5 березня до в робочі часи, до служби автомобільних доріг Воскресенська 24. Ми для цього окремо в нашому актозалі виділяємо місце, поставимо ці всі знайдені артефакти, будуть представники археологічної служби, і можна задавати питання і навіть все подивитися. Взагалі для мене було це, не треба, воно пролежало декілька тисяч років землі. Давайте подивимось на це. Що це дійсно було? Так, дійсно, це дуже цікаво. Можливо, ще буде в форматі ось такої виставки екскурсія по службі автомобільних доріг. І знайомство, можливо, з деякими співробітниками. Що цікаво в проєктах, чи цікаво, як працює бухгалтерія, я думаю, нікому не буде цікаво. Але ж, що у нас дійсно не така скучна робота, да? А що у нас є таких навіть родзинки в нашій роботі, це така археологія. Взагалі такого не було. Я думаю, що ми анонсуємо гарний, дійсно, знаковий захід. Дякую вам, Олександре, що ви прийшли сьогодні, розповіли про будівництво і про виставку, яка от зовсім скоро буде відбуватись саме у службі автомобільних доріг. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре!